Цей навчальний заклад звели ще у позаминулому столітті. Він пережив дві світові війни та революцію, але рашистів не витримав. На щастя, у вихідний всередині нікого не було. Учбові заклади так само сьогодні постраждали, на жаль, не один учбовий заклад. Проте це ніколи не зупиняло російських окупантів. Чудом залишився цей випадок без постраждалих, без травмувань та загибелі цивільного населення. Біля освітнього закладу величезна вирва від снаряду. Будівля встояла, але отримала суттєві пошкодження, як і готель напроти. Прибирають територію та рятують вціліле після нічного обстрілу і в медзакладі в центрі міста. Там, де ось стаціонар, хана вже вішено все. Це дитинство, третій етаж, там, ну і все, кондиціонери всі. Свіжого сучасного ремонту як і не було. Снаряд влучив зовсім поруч. Ударна хвиля припала здебільшого на торець будівлі. За счет дерева воронка чуть менше. І оно волна, поэтому волна пошла сюди на здання. Видите, воно все чорне горіло. Криша, последні листи його зривною волною підняла. Зруйновані кабінети, розтрощені меблі та пошкоджене обладнання. Найбільшого удару зазнало педіатричне відділення. Тут теж участок возгорання був, ну і локалізували. Вот. То, що ви бачите, це вже хорошо убрана територія. Було практично все завалено стеклами, остатками потолка. Тут взагалі потолка немає теж. Стіни повреждені, електрика повреждена, все практично. Після ворожої атаки один з мікрорайонів залишився без води. Постраждала водопровідна та опалювальна мережі. Цілий квартал біля міської лікарні залило водою, але це не єдина проблема. Значно пошкоджено мережі опалення. Заклад може залишитися без тепла. Йдуть балки перекриття, відповідно, треба відновити трубну частину. Плюс тут стояло 0,03 задвіжки. Зараз під завалами непонятно, живі вони чи не живі. Відповідно, якщо вони повреждені, то треба ставити нове. В общем, роботи много. За інформацією Миколаївської ОВА, у неділю по Миколаєву гатили з протиповітряної системи С-300. Загалом випустили близько десятка ракет. Фактично, завжди важко зрозуміти, куди вони намагаються поцілити, тому що постраждала і будівля музею, і приватний сектор будівлі. Окрім соціальної інфраструктури, цієї неділі в Миколаєві постраждала і портова, а у Вознесенську та Очакові ворог ще обстріляв зерносховища. З Миколаєва Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».